Повітряна тривога і потужні вибухи. Так сьогодні почався ранок у столиці. Ударили тут. Вот Шевченка. Є ранені. Уже цивільні допомагають і скора допомога. Перекриваємо зараз движення, пробку розсасуємо. На розі вулиці Володимирської і бульвара Шевченка загинуло 5 людей, кілька машин згоріло вщент. Одна з ракет поцілила у дитячий майданчик у парку. Відвезли дитину, завезли школу, вони одразу викриття спустилися. Я з мамою пішли, ми тут мешкаємо неподалік. І почули перший вибух, але почули, що він полетів трошки далі. Це, мабуть, був той, який от скляний міст полетів, так судячи з напряму. А другий вибух, прямо тут ми його бачили, впали на землю, там от десь 100 метрів від нас. Посипалося скло, ми перелякалися, заповзли в підвал. Не в підвал, в під'їзд заповзли, сиділи там вже чекали. От, ну, дуже страшно. Втім, жертв могло бути значно більше, кажуть люди, адже зранку у парку Шевченка доволі велелюдно. Обычно я тут каждое утро гуляю после 8 утра. А сегодня просто что-то решил не пойти гулять, решил полежать, думаю, сделаю уборочку в квартире. Тут 8:20, как над головой пролетело. Такой свист сумасшедший. И как бахнуло, меня аж подкинуло, стоя даже. И потом я думаю, обычно они летают по две. Только подумал, вторая летит. И меня... Я со ступенек спускаюсь, і мене на ступеньках снесло. Ранкова повітряна тривога в столиці тривала більше 6 годин. Весь цей час окупанти били ракетами переважно по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені кілька бізнесів, торговельних центрів, музеї, картинна галерея. Намагалися загарбники навіть поцілити по пішохідному скляному мосту. Тільки що ударило по мосту. Кличко не попало, там внизу воронка. Ось запчасть від ракети. Ось там є повреження. Моста і там велика воронка внизу. Нині рятувальники і комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ракетних обстрілів. Сказати остаточну кількість загиблих і постраждалих ще зарано, але остаточно можу сказати, що більше 30 постраждалих. Кількість загиблих поточнюється. Тому зараз абсолютно хочу звернутися до всіх мешканців, гостей столиці, перебувати в укриттях, тому що й досі у нас триває повітряна тривога. І прогнозують, сьогодні не останній у нас такий виклик. За повідомленням правоохоронців, за сьогодні у столиці пошкоджено майже 70 об'єктів інфраструктури. Громадський транспорт відновив роботу по обіді, а підземка виконує також функції бомбосховища. Школи Києва не працюватимуть до кінця тижня. Мер міста Віталій Кличко зазначив, через обстріли можуть бути перебої в електро- і водопостачанні. Під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укритті, візьміть, будь ласка, теплий одяг, воду, запас їжі, зарядний пристрій для телефонів. І в місто прошу, без гострої потреби, не, будь ласка, не заїжджайте. Нагадаю, що станції метрополітену працюють як укриття. І весь цей час, поки була повітряна тривога і обстріли, тисячі людей перебували в укриттях. Олександр Васильченко, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».